Ми розпочинаємо нашу другу резиденцію. Вже ми розпочали сьогодні. Провелося знайомство з нашими учасниками-резидентами та т'ютерами. І цього року наша резиденція присвячена театральному світлу, його можливостям, новітнім технологіям. Ми дуже раді і хочемо подякувати Українському культурному фонду, який бачив у нашому проєкті резиденції сталість, розвиток нашого театру і розвиток наших резиденцій. І також відзначаємо, що оскільки наш театр йде в ногу з часом, він втілює усі новітні технології, тенденції розвитку світового театру, то у нас виникає потреба в зв'язку з цим, що ми втілюємо новітні технології в освіті і в якості фахівців зі сценічного світу. І наша цьогорічна резиденція і т'ютери так підібрані, що в нас будуть досить і навіть дуже цікаві лекції з цих новітніх освітлювальних технологій. Резиденція почалася сьогодні, а скінчиться вона 3 вересня на сцені, на великій сцені нашого театру, де у нас буде показано світлове шоу у супроводі симфонічного оркестру, де ми хочемо показати і можливості театру, і можливості наших резидентів, режисерів, художників зі світла і сценографів. Це буде така вистава, ну, я не люблю це слово вистава, а мабуть перформанс, да, без акторів. Тільки музика і світло та сцена. От такий досить цікавий і незвичний формат цього року ми вибрали. Також я хочу сказати, що, на жаль, в Україні немає такої професії, я так кажу. Професійної освіти немає. Професійної освіти для художників по світлу. І тут виникає ще одне таке питання цікаве, що в нас немає взагалі підручників, посібників на державної української мови. Тобто у нас така, ми самі не підозрюючи, побачили ще одну проблему, котру теж треба державі вирішувати, ну, все з часом, не все одразу. Ось такі у нас цікаві будуть цього року і дні, і лекції, і твори, і співпраця. А кінцево, майже, можливо, скажімо так, мета нашої резиденції, то, що оці групи, які будуть працювати, режисер, художник по світлу і сценограф, як у нас з'явиться час, там, через 1,5-2 роки, коли у нас вже є план театру, ми хочемо залучати цих фахівців для того, щоб у нас була ще якась цікава постановка або постановки, щоб наші усі вистави відрізнялися одна від одного, щоб вони усі були цікаві і різноманітні. От така наша мета, так скажімо, наперед. Я передаю слово іншим т'ютерам. А якщо є у кого питання, можете мені зараз завдати. Будь ласка, ось мікрофон. Чи нема питань? Все зрозуміло, добре. Тоді я передаю Жені Валентинівні. Я хочу сказати, що це унікальна можливість для творчих людей, таких різних професій, зібратися в одному місці і за такий дуже короткий проміжок часу зробити щось настільки для театру взагалі, як тут кажуть, непробувана стежка. Вистава, в якій нема акторів, в театрі, ну, наскільки я знаю, то їх нема. Вистава без акторів. Ми даємо нашим резидентам можливість не тільки повчитися, вони за 10 днів з 20 по 30 серпня відслухають багато лекцій провідних майстрів
кожного в своїй галузі. І багато чого навчаться у них. І вони будуть мати можливість за цей час створити власні проєкти, показати своє вміння працювати в команді, домовлятися, творити. У них є всі можливості для того, щоб показати все, на що вони здатні. І ми дуже провокуємо їх до цього. І маємо надію, що вони відповідально до цього поставляться і віддадуть це процесу наповну. 29 серпня у них буде пітчинг, вони будуть захищати свої концепції. Ми їх розглянемо радою т'ютерів і виберемо найкращі, котрі будуть мати можливість реалізуватися на сцені нашого театру за участю Великого симфонічного оркестру. Я думаю, що це унікальна можливість для них і для нас отримати такий формат взаємообмену. Так, передаю слово Сандрі. А Сандра, в свою чергу, не знає зараз, що можна додати, тому що все про саму резиденцію до мене вже сказали. Тому спершу я задам питання у вас, Олександре. Може, ви хочете щось додати? Зрозуміло. Шановні резиденти, я хочу вам побажати звільнити свою думку, звільнити свою боліт цієї думки, відпустити фантазію, відправити її не тільки у творчий політ. Будь ласка, додайте креативу, зробіть неможливе, поєднайте те, що ніколи не поєднується. Звільніть, будь ласка, настільки свій мозок, віддайте з творчості і отримайте задоволення. У вас є дуже чудова можливість зробити те, що у вас у думках, те, про що ви, можливо, мріяли, можливо, у вас не було такої нагоди відтворити, тому у вас зараз є дуже чудовий шанс, зробіть те, що ви хочете. Зробіть неможливе. Додайте креативу, і мені чомусь здається, що у вас все дуже добре вийде на кінцевому результаті. Тому бажаю вам творчості. Я знаю, що можна ще додати. 29-го, так, в нас буде пітчинг серед самих учасників резиденції, але саме 3-го буде те, що до цього сказали до мене, і буде показувати саме на глядача результат самої резиденції. І тому, звичайно, дуже важливо, щоб ви приходили, щоб глядачі приходили, дивились і оцінювали те, що саме зробили резиденти за такий проміжок часу. Тому, так, це експеримент, ми всі це знаємо. І якраз фідбек нам дуже важливий, тому що це все ж таки розвиток. І все, що робиться на резиденції, окрім нашої, інші лекторії та резиденції, завжди не тільки результат важливий, а й фідбек на те, як це сприймає саме глядач. Тому я можу сказати, додати лише до того, що до мене додали мої колеги, що ми будемо вдячні і за те, що ви прийдете, і запрошуємо вас, тому що діалог – це одне з тих понять, коли найважливіше зараз у культурі і не тільки. Тому чекаємо на вас. Дякую. Я ще хочу додати. Я ще, мабуть, скажу одну важливу річ для усіх учасників резиденції, що музичний театр – то є понад усе музика. Без якісної музики не має бути і не може бути ні одного музичного театру. Бо все, що ми робимо і все, що ми будемо робити зі світлом, зі сценографією, то є ваше розуміння тієї музики, яку ми вам запропонуємо і пропонуємо. Як сказав пан Олександр, робіть усе неможливо, спирайтеся на музику, відмовляйтесь від будь-яких стереотипів, робіть власне ваше особисте її розуміння і втілюйте так, як ви вважаєте це за потрібне. Бо ото і є саме цінність в тому будь-якого митця, то його власне прочитання тієї музики,
за яку він береться. Мабуть, в цьому є секрет успіху багатьох колективів, які спираються дійсно на музику в музичному театрі, і то є їх успіх. Тож я вам бажаю наснаги, сміливості, а там побачимо, що буде. Питання ще є у когось, хто хоче щось задати? Будь ласка. Можна зразу спросити, скажіть, музикальні композиції будуть предлагатися театрам, і резиденти будуть мати право самі вибирати музикальні композиції для перформансу? Значить, ми запропонуємо близько 40 фрагментів опер, балетів, кіномузики, саундтреків, та, якщо можна, ще симфонічні уривки і навіть мюзикли та симфоджаз. Чому ми робимо таку велику палітру? Ну, тут для багатьох не є таємниця, що наш театр використовує і працює у всіх цих напрямках і жанрах. У нас це є все і в репертуарі, і ми ще додали декілька творів. Щоб було велике поле вибору у конкурсантів, у учасників резиденції, і щоб ми могли подивитися найкращі їх втілення у різних цих жанрах. І опера, і балет, і симфонічна музика, їх розуміння і найцікавість фантазії. Бо на цьому дійсно все у театрі тримається, у будь-якої мистецької інституції. Але ми зараз кажемо про театр і світ. Як можна свою думку втілити? Тут, ви розумієте, задум режисера і як його втілює художник зі світла і сценограф, то є найцікавіше розуміння цієї музики. Тому десь близько 40 фрагментів різних авторів, різних стилей та жанрів, що я назвав зараз, ми даємо на вибір конкурсантів. Ще питання. Так, ще треба зазначити, що наша резиденція повністю відкрита для всіх бажаючих. Тому ми запропонували три можливості участі в нашій резиденції. До нас сьогодні приїхали ті резиденти, які виграли цей конкурс за своїми творчими проєктами, які вони прислали, за своїм резюме і за своїми мотиваційними листами. Але ті, хто не зміг приїхати з деяких причин, вони мають можливості дивитися всі абсолютно лекції онлайн, а також у тих людей, які не з якоїсь причини не прийняли участь у конкурсі, вони мають можливість приходити і відвідувати всі лекції наживо, і вони будуть за статусом вільний слухач. Вони можуть приймати участь, спілкуватися. Єдине, що там є деякі обмеження по внутрішній роботі. А можна вам розповісти? Скажіть, будь ласка, скільки було конкурсантів? Конкурсантів було, як я пам'ятаю, близько 50. Критерії, які перше, це профільна освіта, якщо вона є. От у художників з освітлення немає взагалі в Україні такої інституції, яка б надавала такий диплом. Тому ми враховували професійний опит, зроблені проекти, мотиваційний лист, чому людина прагне цього. А також ми враховували, у нас була заявлена така форма, як вони мали представити своє бачення одного з фрагментів опери «Тарас Бульба», як вони це бачать зі своєї сторони. То вони присилали, ми дивилися і відбирали тих, хто найкраще. На наш погляд. Дякую. На наш погляд, так. На погляд тьюторів. І ось я хочу передати слово Сандрі, щоб вона об'явила деяких наших тьюторів, які приймають участь цього року. З вашого дозволу я буду читати. Звичайно, в нас є ті, хто зараз, кого ви бачите. Тобто це Жанна Чебела. О, яка я молодець. Далі в нас якраз є і Дмитро Морозов.
Да. Я, Олександра, Олександра Кирманджян, от Олександр Лабін. От, а тепер про тих, котрі ще до нас доєднаються. Це якраз Юрій Костенко, співзасновник та генеральний директор Front Pictures. Це Олена Савчук, режисерка-постановниця опер, шоу, концертів, театралізованих перформансів. Це Євген Костира, представник Алайт. Дмитро Морозов, господи, я вже починаю читати, просто ви другий раз будете там. Да. Світлана Зміїва, художник зі сценічного освітлення, Марія Волкова, також художник зі світла, і Андрій Маслаков, от, і Юрій Мазир. Так. Мозер. Ще є запитання в когось? Можна запитання? Так. Шановна комісія, шановні т'ютери, дуже цікавить питання, за яким критерієм ви будете нас розподіляти в команди по три людини. Це рандомне буде рішення, чи це буде, ну, таке, напевно, щось таке заплановане вами спеціально? Я відповім трохи. У нас нічого запланованого немає, окрім того, як рухається наша резиденція. У нас дуже прозоро і дуже зрозуміло. Ми вам усім роздаємо листи, на яких репертуарні листи, на яких вказані твори музичні, які, серед яких ви вибираєте необмежену кількість тих творів, що вам подобається, з усіх жанрів. Коли ми беремо ці листи і бачимо, до чого у вас усіх, ну, це повинно, щоб ви робили самостійно, і до чого у вас є поклик вашої душі і вашого мистецького напрямку. Чому? У мене був один режисер знайомий, його вже немає з нами, він мене так навчав. Чому я ставлю цей твір? Тому що я не можу його не ставити, тому що на цей час я вже до того готовий, що я можу і хочу поставити цей твір так, як я його бачу. Ось, коли ми ці, щоб ви ці листи зробили окремо, от, дійсно за покликом ваших поглядів творчих, мистецьких, може яких життєвих поглядів, розумієте? І коли ми це все проаналізуємо, ми вже сформуємо творчі такі групи, команди, які ми будемо працювати. До того ж, це зрозуміло, що будуть виникати у вас певні питання, якісь там консультації. Ми відкриті до співпраці, наші двері усіх відкриті т'юторів. Ми хочемо, щоб це був дійсно цікавий, колективний твір, який, ну так, в кінці цього вилиться в громадне таке шоу світлове з музикою. Ну, під моїм керівництвом, яке буде концерт. Ну, тоді ще одне запитання. От ви кажете про різножанрові твори. Тобто ми мусимо вибрати в кожному жанрі, наприклад, балет. Та? Наприклад, вибираємо, що нам подобається з балетної музики, що нам подобається, я так розумію, з оперної музики, правильно? Різножанрові. Ви, я ж сказав, може, ніхто жанрі... не образиться, якщо я перейду на русский язик. Вы выбираете неограниченное количество из тех 40 сочинений, которые написаны. Там есть все. Понимаете? Не ограничивайте себя в вашем творческом порыве, я скажу так. Тобто, в першу чергу, ми йдемо якраз за твором. Тобто, і в нас контакт серед вас, ми дивимося, так? Твір. Через твір. Так, там, через музику, так. Декілька людей одночасно брали. Так, і це не 100%, що це буде якраз тріо. Супер. Режисер, художник по світлу, сценограф. Тобто, це і випадковість, і не випадковість одночасно. Так. Це ваше мислення. Це ваше... Можливо, і неможливо одночасно. Так, це якраз і ваше мислення, і це і в цьому також є експеримент. І це, ну, дійсно, найголовніше, щоб ви відійшли від те, що казали раніше, да, до мене, мої колеги, щоб ви відійшли від тих стереотипів і відкрили повністю розум на сприйняття ситуації чи на свою команду. Бо ви всі все одно вже відібрані, ви вже всі одна команда.
І працювали, вивчали нові, ну, отримували нові знання і вигадували і придумували нові концепції. В цьому ж є, ну, в цьому ж є сенс резиденції якраз. От. Дякую за відповідь. Розумієте, от в чому у нас полискує тут ця відкритість і прозорість? Ми іщемо общі точки соприкосновення людей не в лічностних характерах, не в лічностних там общих симпатіях, антипатіях, в понимании музыки и желание ее выразить, и желание выразить себя. Понимаете? То есть, я еще раз повторюсь, в чем успех нашего театра, в частности? В нем царит музыка, и это главное. В музыкальном театре должна царить музыка и ее воплощение на сцене. Это гарантия и залог успеха любого театра, в котором присутствует музыкальное начало. Но оно главное. Я повторюсь, я когда-то говорил на прошлой резиденции, самое страшное, когда в театре ничего не смотреть, не слушать. Понимаете? А то, что смотреть на сцене, вытекает в музыкальном, в оперном, в балетном искусстве из того, когда есть что слушать, и на фоне того, что слушать у режиссера, балетмейстера, хореографа, у художника по свету, у сценографа, рождается видение звучащей ткани. Понимаете, их уши превращаются в зрительный объект, который рождается у них воображение. И после этого они все вместе, используя постановочную часть художников, декораторов, художников по свету, художников по костюмам, создают свое внутреннее видение от услышанной музыкальной ткани. Не украли где-то у кого-то, слезали в Ютубе, как кто-то сделал, понимаете, или еще... Своё. Поэтому у нас такое простое анкетирование. 40 сочинений. Разных жанров. Выбрали, что хотите. Мы сформировали у вас группы на основании этого. Абсолютно открыто прозвало. Если вы, ну, может быть такое, что в процессе кто-то с кем-то не работает. Или кардинально. Бывает же такое, полярные взгляды на одну вещь. Один говорит, в Кармен танцы в увертюре. Другий говорит, да нет, это драка. А третий говорит, это быков гонят. Все правильно. Правильно? Они все правы. На почве этого могут быть просто творческий конфликт, который я вижу так, а другой так. Это второй вопрос. Но это же каждая ваша самая ценная, индивидуальная, которая есть, и есть, которая, потому что эту тему человек потом будет дальше воплощать в спектакле. Понимаете? Вот на основании этого мы хотим сделать такой интересный спектакль без актеров, света. Если еще есть у кого, ну, мультимедиа, я так условно говорю, мультимедиа это тоже часть света, она сделана световой светом, мы все понимаем. Еще вопросы есть у кого-нибудь? Можно еще один вопрос? Любой. Вы слышали ваше критерии отбора, вот как мы на выходе, а видели вы там подвохов? Вы представляете 40 композиций, там балет, опера, вы посмотрите, как резиденты отреагируют на эти спектакли, и, соответственно, покажете это нашему зрителю, то, что выбрали уже резиденты. Это более им интересно, более важно, как они, как спецы, оценят произведения, которые идут на сцене. Ну, смысле, вы... влияние на выбор репертуара? Нет. Нет, мы выбираем, поймите, ну вот я могу приоткрыть, какие будут отрывки. Половецкие пляски, с чем сравнивать, если на сцене один свет? Увертюра Кармен, с чем сравнивать, если ты играешь только светом? Понимаете, вот я чем? Вальс Штрауса, например, вечное движение. Ну нарисуйте мне светом вечное движение. Понимаете, это настолько сложное задание. Это мы так просто сейчас говорим, будет ли там, не будет. Це дуже складно. По погляді може бути мільйон у однієї людини. Наскільки вона талановита, наскільки в неї розвинута фантазія, наскільки творчий хист, як то кажуть, Божья іскра. От це ми і втілюємо. Якщо ще є питання, будь ласка. У нас же такий цікавий діалог. А ми вас послухаємо. Ні. Все? Все. Тоді ми бажаємо усім успіху. Бажаємо успіху. І чекаємо усіх на всіх наших лекціях, а також глядача. Резиденти, будь ласка, залиштеся. Для вас буде зараз зроблена презентація. Altstage – це така компанія, яка займається доповненою реальністю. Тому зараз ми про це послухаємо і дізнаємось. Так? Дякую всім за увагу.
Глядачей чекаємо на нашій виставі на перформансі 3 вересня о 18:30. Запрошуємо всіх. Велика сцена театру.